Я думаю, что это все Порошенко. Порошенко? Это реваншизм. Ну и тёлка. Блядь, я. А ты где? У страху ніби то великі очі, але чому це діється мою жіною? Кого деколи садили? Пасманівки цього не народили. Навіки зашити мертвами, чи біблії у них були в душі, а може і кушені корани? Але страх той в них зачали, коли знизити плечима ми змушені були. Це не стекло, це не стекло. Декому грішно, а мені у страху ніби то великі очі, але чому це діється мою жіною? Кого деколи садили? Пасманівки цього не народили. Навіки зашити мертвами, чи біблії у них були в душі, а може і кушені корани? Але страх той в них зачали, коли знизити плечима ми змушені були. Це не стекло, це не стекло. Декому грішно, а у страху ніби то великі очі, але чому це діється мою жіною?